Для більшої зручності здійснення оплати за інтернет провайдер медіа Зміїв ввів дію скреч-картки для особистого поповнення рахунку номіналом відносно існуючих тарифних планів. Придбав скреч-картку у точках продажу, на сайті медіа Зміїв у розділі «Баланс» введіть код, зазначений у картці, та отримайте миттєве поповнення інтернет-рахунку. Місця продажу карток у місті Змієві. Вулиця 50 років Комсомолу, 117, магазин «Мобільні телефони». На мікрорайоні міста Змієва – магазин «Дари Ланіт». Та на автовокзалі міста – магазин «Книжний мір». У селищі Комсомольському – за адресою вулиця Цілковського, 66, магазин цифрової техніки «Стелс». Тож користуйтеся скреч-картками поповнення рахунку і здійснюйте оплату за інтернет в режимі реального часу.